Наші предки вірили, що якщо в дім оминули колядники, це поганий був знак. Це люди говорили вже погано про цю хату, про цього господа, що ось до нього не зайшли, не заколядували. Іменно Василій Великий не водив козу і не ходив з козою, не ходив з Меланією. Співпало поєднання християнського і дохристиянського наших тих звичаїв і традицій. Господар мав зранку проснутися, вмитися, казали, колись треба вмитися новорічною цією водою. Люди, тобто, мали символи, що вода очищає, змиває з тебе все нечисте. Тобто ти скидав все, що було ввечері, коли оці нечисті приходили, робили збитки. Тобто зранку ти ставав на Новий рік, ти просинався з новий, ти мав бути чистий і новий. Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь «Духовну обетку». Мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про українські різдвяно-новорічні традиції. Разом з нами настоятель Свято-Васильівського храму села Боголюби, священник Олександр Сенів. Вітаю вас, Христос народився. Славімо його. Отже, Олександре, в нас ось цей зимовий різдвяно-новорічний період сповнений багатьма обрядами і святами. І хочу вас запитати, звідки в нас така традиція? Так багато і гучно, довго. І довго відзначати цей період. Ну, якщо ми візьмемо початок різдвяних святкувань, вони починаються від 24 грудня по 6 січня. Тобто йдуть такі, церква називається святки. Тобто це йдуть святі дні. Люди готувалися до цього свята Різдва і цього різдвяного періоду. 40-денним постом називався він Пилипівський піст або Різдвяний, як ми це називаємо, піст. Ось. І в період посту люди дотримувались посту і вже від свята Введення, вже в церковному богослуженні, вже були співи різдвяної тематики, нас наближали. Тобто вони потрошки нас готовили до цього періоду. І вже от після свята Миколая вже в нас йшли такі вже більш підготовчі неділі до цього святкування. Тому що ми звикли, що, знаєте, в нас святкування проходить через стіл святковий, ми так звикли. Але як християни ми повинні пам'ятати, що ми не тільки святкуємо страви, готуємо, але ми ще готуємось духовно. Крім духовного, в нас ще і пов'язані є звичаї, традиції. І треба розуміти, що ми були, колись наші пращури були, люди, які мали язичницькі звичаї, традиції. І вже коли ми стали християнами, коли вже прийшла православна віра, православна церква вже внесла свої ще церковні, і вона це все поєдналося. І от як від Різдва, ми з вами маємо перше початок, це йде, починається різдвяні богослужіння. А вони йдуть напередодні, йдуть на вечір'я Різдва Христового, богослуження. І ось вже на вечірні вже той піднімається настрій різдвяного дійства. Господині готували страви, люди були в храмі на молитві, і вже оцей дух потрошки набирав сили, тому що йшла підготовка. І от коли ти вже набираєш сили, ти вже готовий, ти вже відчуваєш, що ти вже хочеш святкувати, тобто церква допомагає людині духовно набирати цього настрою. І от коли відчуття його, цього свята. Ти набрав, і його хочеться, щоб воно ще було. І тому є оці традиції, звичаї поєдналися, колядування. Але перед тим треба почати, напевно, не з коляди, а почати з вечері. Це є найбільше, що ми збирається родина, бо це не проста вечеря. Це родина збирається, де діти повинні їхати були до батьків, де вся з'їжджалася родина, батьки готували вечерю. І за столом найстарший господар, це був батько або дідусь, мав право перший скуштувати ту кутю. І він запалював свічку різдвяну, батько до хати заносив сіно або
дідух заносив він, і це були символи перші, які говорили, що від наших пращурів не йшли оці сіно. Ще бували такі звичаї, що клали на стіл, на краю столу ставили часник, як здоров'я. От сіно на столі символізувало, як Христос народився на сіні в яслах. Тобто багато пов'язалося все, і це все воно стало одне одному не перешкоджати. Вони поєдналися звичаї дохристиянські, перейшли в християнські і церковні, і народне все воно пов'язалося. І вже на саме після вечері родина перша заспівувала колядку. Це лунала в домі перша коляда. Тоді діти, внуки слухали колядку. Ну і от де в кого в хатах, та було в домівках, що внуки колядували своїм рідним перше. І оце вже дідусі, бабусі вже там давали їм гостинці, там якісь гроші давали. Тобто їх таке було заохочення, що вони не просто приїхали до дідуся, бабусі поїсти, повечеряти, а вони ще й мали привітати. Ну і, звичайно, коли господиня там заносила до хати котю, то внуки завжди заходили, казали, а ну бігом всі під стів і квокайте, щоб в хаті були квочка, щоб були яйця, щоб було все в нас. Тобто це відроджується, це воно тримається. І найвище досі це воно є, де зберігається, я знаю, в родинах. І в мене так вдома є, коли ми приїжджаємо до своїх батьків, от, до дружини батьків. Там так є, що бабуся, пам'ятаю, завжди казала, а ну бігом, вже я заношу кутю всі пісті, і мої два хлопці пісті, і там пікали, і квокали, і кокудакали, і все, і півниками, все було. Ось, тобто вірили це, і це діти пам'ятають у традиції, це вони чекали того моменту. Ну і, звичайно, вже коли коляда йшла їхня, це вже всі мали їх слухати. Тепер ми пішли трошки більш сучасно, вже це в телефонах є, де грає фонограма, там грає мелодія, і дітям вже легше підспівувати мелодію. Ну і, звичайно, віршики, побажання, без них не відбувалося. Ну і так само, напевно, і в мене є зараз в сім'ї, коли ми от приїжджаємо до батьків, ми мусимо колядувати. Тобто ми допомагали колись малим своїм дітям, синам, а тепер ми вже разом. Ну і тепер виходить, що бабуся як давала, так і дає дітям. Нам каже, то на вашу сім'ю, і це є для них. І це є традиції колядування. Тому і зберігаються оті звичаї. Ну і далі ми вже переходимо в період самого Різдва, свята вже, 25-го числа. Цікаво, вже. Власне, якщо про колядування говорити, то колядувати вдома одне, а в нас поширено і популярно іти всім селом, так. Десь містом не всім, там по своїй вулиці, і колядувати. На другий день колядувати. На другий день вже виходили, вже люди готували сценарії різдвяні ті, готували колядки, які вони будуть використовувати. Готовили символи були перші, зірка мала бути. От різдвяна зірка, вона має бути присутня з колядуванням. Саме цікаве, що колядувати можна було не менше трьох людей. В коляді, коли йде колядувальники, має бути не менше, не двох, не один, а має бути три. Ну, а якщо вже є гурт, то в гурті колядників йде перша зірка, яка має свій символ, Вифлеємська та зірка має символ, яка сповістила про народження Христа пастухам. І оця зірка, яка світила мудрецям трьом, які йшли з дарами до Ісуса. Ну, і ця зірка вже є символом у нас. Ось, і з цією зіркою перший колядник мав бути хлопець. Він мав до хати занести ту зірку. Далі йшов за ним дзвонар з дзвоником. Тобто він мав давати звук. Тобто це був сигнал, що до хати заходять колядники. Тобто він закликав всіх, хто був вдома, в різних кімнатах. Від того дзвоника всі знали, що ось до хати йдуть колядники. І вже третій йшов, це міхоноша, який ніс, носив ту собою сумку, яку давали там гостинці колядникам подяку. І от в хаті вже співали колядки, колядували, вірші розповідали, але колядки мають різницю від щедрування. Колядки – це ті вірші, пісні, в яких ми прославляємо Христа. Ми просимо Христа, ми кажемо «Дай Боже», в колядка співається. А вже в щедрованніх піснеспівах там вже інша думка, там вже йде прославлення Господаря. Тому є різниця, коли на сьогодні діти не розуміють, співають на Різдво щедрівки. І от в мене на парафії
то ми вже багато років, вже навіть не можу порахувати, скільки років, ми ходимо колядувати з молоддю. І ми в Боголюбах відроджуємо цю традицію, щоб ходили не тільки люди старші. Ми кожного року до свого гурту, де ми ходимо по 7, по 8 чоловік в одній групі, у нас є 4 групи є. І ми до кожного року додаємо одну-дві молодших, щоб вони звикали, бачили, вчилися. Тобто, щоб вони переймалися отим духом. Бо виступати вдома перед батьками – це одне, але вийти до людей – і інша обстановка в хаті, інші люди. І от тому треба вчитися до того було звикати. Тобто, ми з кожного року оновлюємо, ми набираємо ще нових, щоб потім вже вони, коли рік-два, і вони вже кажуть, то ми вже підемо з цими, з молодими. Тобто, вже не йдуть старшими діти. Ну, діти якого віку, ну, скажімо, років 14-15, так? Вже, ну, вже підете ви з тими вже дітьми, вже там вже вони мають свій гурт. А ви як йдете? То це зранку до смерканку? Після служби, от відбуло в церкві богослуження, заколядували ми в церкві, я колядую хористам, вони колядують мені в церкві, парафіяни всі. Потім йде закінчення богослуження, і я оголошую, що сьогодні по традиції у нас в годині там другий там, чи в перші дня, я коли цей рік трошки було зміщено час, бо цей рік робочий був день. Зазвичай ми робили це в день перші дня. І от робили 4 групи, кожна група мала свою вуличку. Я оголошував в церкві, що по цій вулиці йде та група, по цій вулиці йде ця група. І ось так люди, ну, звичайно, мусив людей похвалити, щоб були гостеприємні. Тому що свято – це свято радості, народження Христа. І треба в той дух приносять колядівники, коли вони бажають Господарю, прославляють Христа, бо і не всі вдома, може, і була колядка. А наші предки вірили, що якщо в дім оминули колядники, це поганий був знак. Це люди говорили вже погано про цю хату, про цього Господаря, що ось до нього не зайшли, не заколядували. Тому ми, як церковні хористи, ходимо до всіх. Ми не пропускаємо ні одну сім'ю. Заходимо до всіх і всіх вітаємо, всіх бажаємо. Ну і до вечора, ну, приблизно десь так до 8-9 ми, буває, ходимо, колядуємо. Ну і вдячні людям завжди за гостеприємність, тому що можна, знаєте, вдома на дивані лежати і включити телевізора, і казати, мені в телевізорі колядують. Ну це воно є в телевізорі, але коли немає живого спілкування, в очі-очі бачити людину, і тобі бажають, тебе прославляють Христа і твого в тому домі Христа, щоб Христос жив у вашому домі. Це є велике таке символічне духовне піднесення, настрій це є. Завдання колядників яке? Це дати настрій господарю. Різні бувають обставини. Чи люди святкували, може не святкували, може в когось біда, чи горе, так як сьогодні війна. І люди вдома чекають, щоб до них прийшли, їм заколядували, їм побажали. І в цей момент, цей рік, коли ми брали побажання, то брали більш такі патріотичні. Про Україну, ми згадували наших захисників і говорили, що завдяки їм ми колядуємо вам. Ну і сьогодні вже багато людей склали різних таких патріотичних побажань. Ось колишні віршики побажання відрізнялися від сьогоднішнього тематики, але дотримується оцеї автентичності, що Різдво, прославлення Христа, воно повинно бути. А на вашу думку, от у вас так є така традиція виходити колядувати, але так далеко не всюди. І на ваш погляд, чи ось ці сучасні технології там в телевізорі поколядують, не витісняє ось цю таку живу колядку в нас зараз, в наш час? Я, бачите, я знаєте, тим живу. Я наповнююся. Ви не можете об'єктивно сказати, так? Я тим живу, я хочу, знаєте, йти до людей. Я їх чекаю цілий рік, щоб побачити, бо ж не всі до церкви приходять, мов, кожну неділю. А так я маю змогу на свята порадіти. Бо на Різдво це іменно радість є, але те, що там вони бачать по телевізору, це, ну, дехто і може богослуження дивиться по телевізору, коли немає змоги до церкви прийти. Але ось тут вже йде моя місія, що ти повинен нести людям радість, ти повинен їх провідати, ти повинен їх заколядувати. Ось вони кажуть, ми чекаємо священника.
Ну, в різних місцевостях, в різних парафіях по-різному буває. Десь хористи ходять, як мені казали люди, отець, а коли ви будете в нашій стороні? Тобто ми вже ділимося. Рік та вуличка, тобто що я всіх зможу обійти хористів, поклідувати в них, щоб всі бачили. Отче Олександре, в нас на носі Щедрівка. Хочу, щоб ви розказали, чим вона от відрізняється від коляди, і звідки така традиція, що ходять тільки дівчата щедрувати, або це так в нашому краї? Ну, значить, Щедрий вечір, він наступав напередодні Нового року. Ми колись мали 14-го, а тепер це є в нас 31-го. І з цього року він трошки змінився, сам дух в числа, бо ми звикли, що воно було після Нового року, а тепер це вже є напередодні Нового року, коли і вітає президент. І в цей вечір готувалася перша також і вечеря. У нас в народі кажуть друга вечеря, або багата вечеря, друга кутя. Бо перша це має бути вечеря пісна. Тобто ще Різдво не вступило 25 число. А ми вечеря 24-го, тобто має бути ще закінчення вечері постової, пісної вечері, і 12 страв, які символи були 12 апостолів. В народі це казали як 12 місяців, ну по-різному це все. Ну, нам треба зрозуміти, що в нас багато є поєднано до християнського і християнського теперка. І от так само на Щедрий вечір. Щедрий вечір – це вже говорить про таке інше слово – щедрий. Тобто, щедрі дари на столі вже господиня робила не тільки пісні страви, вже не було пісних, а вже були м'ясні страви. Тобто вже готувалися страви багатші. По-багатому. По-багатому. На багатий тобто, вечір. Як ти посвяткував, люди як вважали, як ти посвяткував оцю вечерю, щедрий вечір, так і буде в тебе щедрий рік. Тобто якщо ти був щедрий, в тебе рік буде щедрий. Ну і на щедрий вечір, як ви кажете, ходять дівчата, по-різному є. Ходять дівчата, ходять хлопці, ходять разом з хлопцями дівчата. Якщо ходять дівчата, це є щедрувальники. Якщо ходять хлопці і дівчата, це вже вони йшли гуртом, робили сценку театралізовану. От тобто, в нас кажуть на них або перебиранці, бо вони перевдягаються зазвичай там в маланку, в козу, або козярувальники. Так. Ще таке слово кажуть. Так, є. Ну, значить, візьмемо ми спочатку хлопці і дівчат. Давай. Вони вдягалися в образ Василя, Меланки там, і водили козу. Звідки це в нас воно взялося? Це йшло до християнське, це все було. Це наші так пращури колись так води, святкували Василя і Меланку. Мелана була в православній церкві, в церковному календарі. Ми знаємо, є така преподобна Меланія Римлянка, яка іменно в той самий день, День пам'яті її, прийшло це свято до нас, її вшанування, її пам'яті. Історія цієї святої – це дуже така повчальна для всіх нас. Я не знаю, чого так воно, думаю, що це іменно з нею відбулося. Це не з нею відбулося. З нею відбулося зовсім інша трагічна доля. Її батьки були дуже багатими і хотіли її видати заміж. А вона дала собі таку обітницю, що вона не вийде заміж. Але по примусу своїх батьків вона вийшла за багатого хлопця заміж. І вона просила, щоб вони зберігали цнотливість свого шлюбу. Але він захотів, щоб вона народила йому дитину. І коли народилася в них перша дитинка, вони її охрестили, через деякий час народилася в них друга дитинка. І ця дитинка друга під час хрещення, після хрещення помирає. Були важкі пологи, і та дитинка після хрещення померла. І через деякий час померла і перша дитинка. І тоді батько, який заставив Меланію вийти заміж перед смертю, попросив в неї прощення. І сказав, я визнаю своє, що я неправильно поступив з тобою. Ви мені простіть і відпустіть мені цей гріх, каже. Але живіть так, як ви собі планували. Тобто жити як сім'я, але жити для Бога. І ось після смерті її батька, вона з чоловіком поїхала в святу землю, і потім вона пішла в постелю, там постилась, молилася і почала вести монашій спосіб життя, допомагати дітям, допомагати сім'ям, родинам. І ось за нею закріпилася як то захисниця дівчат.
Тобто, що вона хотіла бути дівчиною, але послухавши своїх батьків, вийшла заміж. А тому і співпало це свято Меланії преподобної 31-го, тепер, як ми вже маємо, 31 грудня, і 1 січня Василя. Тільки Василя, в нас то там є різні звичаї, традиції і вірування. Давайте ми трошки так з щедрим вечором завершимо. Ще от, власне, про перебиранців я хотіла поговорити. Так, так. Чомусь так багато де прийнято, що треба робити якісь пакості в цей день, нашкодити десь господарю. Розкажіть, звідки коли це пішло? Були, от коли збиралися оті гурти хлопців і дівчат, в цьому гурті вибирали меншого хлопця, красивого, червонощокого. І таку, знаєте, ніби робили таку, знаєте, насмішку над неохайною такою дівчиною або господинею, яка не вміла прибирати в хаті. От вона замітала в хаті, прибирала від порогу до середини хати. Оце таке була насміхання на тою його господиною, що вона неправильно це робить. Що вона от мила посуду і в неї з рук падала посуда, вона билася. От ми такі от всякі збитки робили. Ну, але де ходили дівчата, там тільки були щедрування, були побажання. Тому дівчата, коли ходять, це різниця, коли ходять, вони тільки щедрують, вони ходять в українському хустинах, вишивках, ось вони так само брали з собою зірку, брали, тобто символ ці були, тобто символ зірки, він тримався до йорданських свят, аж до Богоявлення. І коли вже ходили хлопці, там вже робили оцю ще козу, додавали потім, що говорили, що коза, говорить, коза – це достаток сім'ї і багатство. І коли от приводити козу, що господар не годував козу, коза померла, а треба дати то, щоб вона ожила, треба дати їй їсти, треба дати щось солодке. Тобто це говорили вже господарю, що чи є у вас що з'їсти, нагодуйте нашу козу, бо вона помирає. І господар, оце щедрий вечір був, він мав дати гостинці якісь, тобто нагодувати мати козу, ця коза оживала. Ну, такі народні звичаї, традиції, вони з церковними мало що мають спільно, бо іменно Василій Великий не водив козу, і не ходив з козою, не ходив з Меланією. Співпало поєднання християнського і дохристиянського наших тих звичаїв і традицій. Виходить, там, де хлопці, там і роблять пакості. Так робили збитки. Там вони могли в цей день, я знаю, хлопці, коли могли там знімати ворота, фіртку там, чи могли воза колись перетягувати, коли було. Зараз цього нема, зараз у нас вже більше автомобілі є, і в нас вже є ворота тепер не з дерева, не з реїв дерев'яних, а металеві. Тепер не так їх важко це вже зняти. Але все одно хлопці щось знаходять, щось, які збитки роблять. Тобто казали, якщо ось в той день щось не зробили, то значить ти скупий, або тебе твою хату оминули. Тобто господарі закликали, щоб заходьте до нас щедрувати, щоб і нам побажайте, і нас привітати. Тобто основна місія щедрувальників – це привітати господарів, побажати їм щедрого цього року, щоб вони були багаті, щоб їм цей рік приніс багатство, достаток. Бо іменно ця місія була щедрувальників, не тільки там сценку якусь театралізовану показати, а основне – показати, побажати господарю достатку. Здоров'я, благополуччя в його родині, щоб діти його були здорові і достаток. Ось і тоді господар віддячував тим щедрувальникам, ну, там, чи гостинцями, там, що там вони з собою носили, бо з ними також ходив і дзвонар. І оці троє, вони перші, вони основні були. Без них не відбувалося, бо це всього основного того настрою, того духу. На ваш погляд, зі змінами календарними, от виходить в нас щедрувати не 13 січня, а 31 грудня, коли всі готуються відзначати Новий рік. На вашу думку, чи не стане менше щедрувальників через це? Ну, ми цей рік вперше це робимо, ми з цим зустрічаємося таким. Ну, треба пам'ятати, що в нас ще і президент вітати буде 31-го. Після щедрувальників ще й президент вітає. Тому я думаю, що одне одному не буде перешкоджати. Це навпаки тепер стане правильним. Тому що ми раніше святкували 1 січня Новий рік, а щедрувальників не було. А фактично Василій, День пам'яті Василія Великого 1 січня. Тобто День смерті Василія Великого ми вшановуємо. І ось перший, ось для нас це Новий рік. Тепер в нас співпадає вже оці традиції посівальників, хлопчиків.
І воно тепер, каже, виходить правильно, тому що хлопці приходять і бажають вам нового, гарного, нового, щасливого року. Засівають ваш дім пшениці, тобто пшениця, там овес, там чи ячмінь, там чи різні крупи посівали хлопці від нас. Колись це було як пшениця, тобто це було багатство, це був хліб, що був на вашому, тобто хлопці бажали достатку цьому господарю. І господар мав зранку проснутися, вмитися, казали, колись треба вмитися новорічною цією водою. Люди, тобто, мали символи, що вода очищає, змиває з тебе все нечисте. Тобто ти скидав все, що було ввечері, коли оці нечисті приходили, робили збитки. Тобто зранку ти ставав на Новий рік, ти просинався з новий, ти мав бути чистий і новий. І от приходили посівальники, тебе вже вітали як господаря доброго, багатого, щедрого, щоб ти був багатий, щоб ти при був щедрий. При тому одні ті самі, що робили збитки, можуть і посівати Ні, на другий день. Приходили дітки вже. Щедрувати приходили хлопці, а вже зранку приходили малі. Посівати можна було хлопчикам до 14 років. Так що, а звідки таке правило? Ну, я думаю, напевно, що це так вийшло, бо було число 14. Ага. І щоб розмежувати оцих, щоб, ну, як геть, це такі, знаєте, коли змагання. Хлопчики ходили колядувати, пам'ятаю, коли я сам ще був маленьким, ходив, і там завжди питав, скільки тобі там дали в цій хаті? Він каже, скільки? А, я ту хату не піду, йдемо ту хату другу. Тобто, змагання були між хлопцями, тому що господарям теж треба мати було ті гроші. Якщо в твою хату йдуть, твою хату не минають. Якщо в селі є 20 груп, то треба було всіх віддячити, людям дати якісь гостинці. Ось тому люди самі собі встановили отакі звичаї, що посівати малі, вийдете зранку, а щедрувати йдуть дорослі. Гурт, де Василя Миланка, там йдуть вже хлопці з дівчатами. Хоча в нас більше прийнято є, що йдуть дівчата. По-різному, як в кого, які є традиції звичайно. Основне, що ми їх не згубили, що ми їх трималися. Ну і треба добре розуміти, знати як і церковне, так і народні звичаї. Тому що можна, знаєте, глибоко піти в народні звичаї, традиції, що можна відкинути своє християнське, пам'ятати, що ми є православні, і що основна місія щедрувальника – це побажання не тільки збитків, має бути культурна програма виступу, якщо приходить гурт дівчат, тобто вони щедрували, співали вже пісні, бо колядували – це інша була тема колядки, це було прославлення Христа. А на Щедрий вечір вже йде тема прославлення господаря. Його возвеличували, його хвалили, йому бажали, щоб в нього це був достаток. Оце от є відмінність така. Дивіться, то в нас календар змінився. Що тепер буде з так званим Старим Новим Роком? 14 січня ми його відзначали. Він фактично відійшов на своє небуття, де про нього забудуть. Тому що він був в нас такий, що ми його не розуміли самі. Людям це важко було зрозуміти. Старий Новий рік, такого ніде не могло було у світі. Оскільки таке було в Україні з нас тим календарем. А зараз, коли ми вже маємо вже новий юліанський календар, там немає вже цього Старий Новий рік. Є так, як написано у церковних книгах, що день пам'яті Василія Великого 1 січня. Тобто не треба нам переживати. Ми тепер, навпаки, стали правильні, бо наступає Новий рік і бажають на Новий рік. А так вийшло, Новий рік наступив, 14 днів пройшло, ми проснулися, йдемо ще раз привітаємо з Новим роком вас. Вже вітав президент, вже колядники були, а ми тепер повертаємось назад. А тепер на все вийшло правильно. Різдво, Новий рік, щедрувальники, Новий рік, посівальники – все в нас стало на своє місце. Нам треба до цього лише звикнути і зрозуміти, і пам'ятати, що ми є українці. Ми маємо мати своє. Те, що нам є найрідніше, найдорожче. Колядування, щедрування – це є тільки нам, українцям, притаманно. І ось українські звичаї – це є для нас все. Це наше. І нам треба тільки вчити дітей своїх. Ну і, звичайно, це важче може в місті зробити. По селах це воно зберігається, по селах це ті традиції, де повинні їхати діти до батьків. Бо сьогодні кажуть, не поїдемо, бо в нас робота, бо в нас ще до батьків треба їхати.
Бо у батьків це і та колиска, з якої ти вийшов, з якої ти черпаєш цей дух, енергію. Ти можеш вдома повечеряти, але ти, приїжджаючи до батьків, вітаюся з батьком чи з матір'ю, ти отримуєш оту батьківське благословення і енергію. Тобто ти береш оцей дух на себе, ти його переводиш вже і в свій дім. Ти приїхав до родини, повечеряли і привозиш оцей дух у свій дім. У мене в сім'ї, в родині так само, ми на Різдво їдемо до батьків, а вже друга, ми кажемо, на щедрий вечір, то ми вже готуємо вечерю вже в себе вдома. Вже робимо свої вечері. Тобто колись мені так теща сказала, що ми так жили, коли в мене були ще батьки живі, ми їхали до батьків в село. І так повинні ви робити. І поки ми є живі, ви повинні до нас їхати. Як нас не буде, робіть собі вже як хочете. Але це воно так перепилося рік за роком, що мої діти звикли, що сьогодні син в Києві живе, але він приїжджає і каже, ми їдемо на Різдво до дідуся на вечеру. Бо дідусь живе в селі, а бабуся ще працює в нашому місті на роботі. Тож ми от з'їжджаємося всі, і моя дружина готує вечеру, бабуся готує свою вечеру в квартирі, і ми це все збираємо в мою машину і їдемо до тестя в село, і там вже всі тесть вареники готує. І ми оце все звозимо, і оце все сідаємо до столу. Отак воно і зберігається, ця традиція. Я пам'ятаю, коли я був ще маленьким, ми так ходили в селі до мого дідуся, до моєї бабусі, тобто до моїх батьків, до мого батька, матері, їхніх батьків. І там, то я вдома, в мене вдома батька було четверо дітей, то нас там вся хата як муравейник був. Ми всі ходили, всі внуки, то тільки чекали чергу, хто постарше йде, хто старший йде перший клядувати. І там вже родина, бо приходили дідусь з бабусі, не міг там для всіх онуків дати стільки, то вже батьки допомагали. Вони перед тим казали, зараз будуть твої, то на тато дасте ще моїм оце. Тобто ми вже бачили оці традиції, ми тим жили. Тому і для мене це дуже близьке, воно мені рідне. Я тим живу. Я в селі на Львівщині приходив до церкви, я бачив шопку. Ми колись кидали в церкву копійку, або там така фігурка була з гіпсу, ангел був. І коли ти кидав в ту копійку, в ту там таку копілочку, і ангел голову тобі схиляв. Думаю, от навіть ангели мені голову схиляють. Тобто, це змалечко набирається. Воно це ти бачиш, що має бути на столі. От на Різдво, на вечерю, повинна бути не тільки кутя, основна кутя, а ще має бути хліб. Хліб, це в нас називали на Львівщині, казали струсля. Хліб, який був такий, як в нас зараз це є в магазинах, пам'ятаю, він був такий переплетений в косічку. Тобто говорили, люди казали, що ось це як Ісусика ложили на сіно, то складали його, щоб воно було м'яко. Оце був символ цього хліба. І от і той хліб, було, їх мало бути три. Три мало бути хлібини на тому столі. Тобто на столі була вечеря, але збоку на столі було оцих три хліба. Це був символ. Оце я запам'ятав змалечко ще, що на столі має бути оцей хліб. Це ви продовжуєте ці традиції, так, передаєте молодим поколінням, це правильно? Мені легше, знаєте, тому що я цим жив. Коли ти важче, коли цього не бачив, цим не жив. І це щось розказати дітям, показати їм, вони це не сприймуть. Але коли ти це все бачив, і коли ми ось колись одного року ми їздили на Львівщину, то ми це діти бачили, що там це воно є, що тато їм не просто десь там почитав, що тато їм розказав, а вони це перейнялися. Ну і оці колядники, оці от на Львівщині переважно є оці костюми, шиють спеціальні кептерики для пастушків, для. Я ніколи не міг зрозуміти. До Ісуса Христа до шопки ми бачили, приходять пастухи, ангели і три мудреці. Я собі задав питання: а чого в вертеп приходили до хати ще козаки? Звідки вони взялися? Я потім питаю, кажу свого батька, кажу. А звідки взялися козаки? А тато каже, ну як козаки? Це наше. Я кажу, чекайте, каже, ну в Біблії написано, що до Ісуса приходили мудреці, пастухи і ангели співали Христа. Ну там, каже, не було козаків.
ти не розумієш, ти не знаєш. Тобто поєдналися українські і свого козака, дали, тобто, що християни, козаки вшанували Христа, і ось вони вірили в ці свята. Тобто вони поєдналися, отакі народні і християнські. Це нема нічого поганого, це добре. Це наш український дух козаків, і ми сьогодні козаками гордимося. І сьогодні такі наші справжні козаки – це наші захисники, які не бояться, а йдуть і віддають своє найдорожче життя за нашу свободу. Це наші традиції, звичаї. Бо якщо не буде нашої України сьогодні вільної, незалежної, то нам, як перекривали життя, жити, що ми жили так, як вони скажуть, що ми жили, що у вас нічого не має бути українського, що ви з Росії походите, ви наші всі, то тоді ми втратимо своє. Нам треба культуру, традиції свої зберігати. Нас ненавидять за те, що ми є такі, українці. Що маємо звичаї, традиції, маємо вечері. У них ж того немає, нічого. Тому нам, українцям, треба пам'ятати, що ми є українці. Там не колядують, не щедрують і не посівають? В них калач. В них калач. У них же ж немає хліба такого, як в нас, Пасха. У них калач. У них немає колядівників, тому що є сьогодні. Звідки там взялися колядівники? Люди були вимушені виїхати з України або переселитися. Але ті люди, які сім'ї зберігали вдома ці традиції, десь вони в себе вдома, десь там тихенько собі могли заколядувати. Чи там... Але воно в них не прижилося, бо це не їхнє. Колядка – це є складена українцями, і це є притаманно тільки українцям. І оці всі сценарії різдвяних постановок, театралізованих дійств, воно тільки нам, українцям, притаманне. І оце українці, оце і робили сценарій. От ми цей рік на парафії, ми маємо в церкві вже другу шопку таку церкві, ми цей рік у будинку культури з дітьми зробили такий різдвяний вертеп. Як було колись старовинні, перші вертепи, які були шопки, це вони були з бумаги, вирізані фігуркою, і там були розмальовані Йосиф, Марія, Ісус, ангели, і оці мудреці, ці волхви, які йшли з дарами, принесли до Ісуса. Ну і, звичайно, був Ірод. Зображали ще Ірода, як царя, який дав приказ своїм воїнам повбивати Вифлеємі немовлят. І ось ми цей рік з дітьми зробили ось такий вертеп. І діти сьогодні цей рік, для них це було важко, може їм це зрозуміти. Ми довго їм говорили, тому що вони, для них це не було як рідним, але це є традиції нашої. У нас в місті Луцьку сьогодні проходив фестиваль різдвяних вертепів в Палаці культури в місті Луцьку і на другий день Різдва. То наші діти приймали участь з цим вертепом. Ми показали справжню історію народження Христа. Починаючи від ангелів, зірка, яка засіяла, зірка йшла, і пастухам ангел, який звістив, і пастухи ті бігли. І от пастухи ж проснулися. Ангел їм сказав, що в місті Вифлеємі, в Давидовому, народився Месія, Спаситель Христос. Ну і ті ангели проснулися, що будемо нести в подарок? Треба нести щось цареві. І той каже, я принесу ягня. І каже, а я два принесу ягня. І ось так ми це і відобразили. Тобто дітям легше запам'ятати оцю театралізовану дійство. Візуально. Так. Чим ти їм розповідати будеш, можна багато говорити. Але коли вони це побачили, і ось вони запам'ятали, що коли прийшли мудреці, прийшли до Ірода царя і питають, де в місті вас тут народився Месія Христос. І там говориться, що цар стривожився, він зригнувся. І коли він каже, обманув, хотів їх, каже, ідіть, як розвідайте, потім мені розповісти, я прийду. Це все був обман для нього. Але ж ангел так і сказав, що не йдіть цією дорогою, обманіть Ірода. І тоді Ірод розлютився і дав приказ. І ми діти відобразили Ірода в червоному. От фігурка була дитинки і... Він тримає і закидають перед тим червону тканину, що це був кривавий вбивця. Отак, як ми сьогодні маємо Путіна кровавого. Ось тільки можна... Путіна сьогодні треба показувати по телевізору не на фоні прапора Росії, а на фоні червоного прапора. Це вбивця. Кров проливає всіх людей. Так само, як ми от відобразили
оцього Ірода дітям. Діти запам'ятали, що Ірод, який появився на червоному фоні, бо пастухи йшли в полі, було зображено інший був колір тканини. Коли йшли мудреці, інший було зелене, була травичка, ми зобразили. А коли вже Ірода показали, і вони запам'ятали, що ось і оці всі слова, які казали воїни, що Ірода, ми не кати, ми тебе краще вб'ємо. І коли Іроду відтяли голову, діти запам'ятали це, що ось Ірод вбивав в Вифлеємі немовлят, віком від 2 років менше всіх побував хлопчиків. Так що треба дітям це показувати. Звичайно, що важко буде в кожному домі показати цей вертеп, тому що треба з собою нести шопку, треба нести там ці всі дійових ролей. У нас же там 4 дітей, одна дівчинка, ми зображаємо, ніби це образ сім'я, що діти пригадали, а в нас вдома десь була шопка дідуся. Ока, давайте відтворимо народження Христа. І покликали старшу дівчинку, сестричку, ти нам будеш колядувати. Ну, бо в хаті тільки дітей 4. От і вони зобразили. 2 дівчинки, 2 хлопчика зобразили оцей різдвяний вертеп, шопку. Це також є символ. Колись на Львівщині, пам'ятаю, в нас батьки водили, казали, ідемо до того дядька, там в нього є шопка. Я бачив шопку в церкві, в селі в себе. Але коли я прийшов до того дому, старовинна хатка була, пам'ятаю. І пам'ятаю, що печера така була, тут річка, поїзд їде, на дереві лелека сидить. Я трошки не зрозумів, думаю, чого в церкві немає цього лелеки? Тобто люди вже переплели народні звичаї, додали свої такі от. Але я такого більше не бачу, там вже ж все було, все, це були 90-ті роки. На той час це все заборонялося, а в тій хаті то тільки хтось міг знати, що там така є шопка. Збереглося. І це я запам'ятав. От я то, що я побачив в дитинстві, я на все життя запам'ятав. Я думав, чому я народився в печері? Тут ж так нормально все жити. Поїзд їде, річка тече. А він же фактично народився в іншій місцевості. Але українці додумали таке от зробити, і оце пам'ять, це добре є. Хочу, Олександре, наостанок, в мене є ще запитання, яке стосується наших календарних змін. От від дітей чую, від людей, що от знає людина, що в селі хтось перейшов на новий календар, а хтось не перейшов. І не знають, заходити, наприклад, щедрувати в цю хату 31 грудня, чи не заходити. Дайте якусь пораду, як от співіснувати, співжити з людьми, які по-іншому святкують. Я дуже просто все вирішив для себе. Я недавно побачив, перечитував літературу церковну, побачив ікону, таку дуже рідкісну ікону, де Ісус Христос стоїть і стукає у двері, а на іконі цій до дверей в будинку немає клямки. І люди думають, що іконописець, який малював цю ікону, забув намалювати ручку, щоб двері відкрити. Але сам основний зміст цієї ікони зображається. Христос слова, як казав, стою і стукаю у двері, хто відчинить мені, до того увійду і буду з ним жити. Я буду з ним, а він буде в мені, а я буду у ньому. Я людям кажу на Різдво, як мені знати, чи ви всі святкували Різдво, вечерю, чи ви не всі? Тому кажу, коли до вас до хати приходить дорогий гість, Христос стукає в двері, і хто відчинить, до того він увійде. Ось так само, кажу, будемо ми робити. Ми з дзвоником, звісно, з зіркою йдемо до вас, будемо дзвонити. Будемо стукати до вашої дверей, хто відчинить. І ось люди цей рік зробили дуже гарний звичай. Почали зустрічати колядників. Завжди сиділи удома в кімнатах в себе. І там вже ми заходили у дім, нам вже відкривали кімнату, нас заводили в центральну кімнату, де була ялинка, де була вечеря. Звичайно, це є правильно. Коли колядники приходять тобі до хати щось бажати, вони не можуть стояти в коридорі. Вони тобі прийшли побажати. І ти, як господар, запроси у свій дім, у свою святкову, де ти вечеря, де в тебе є всі гості, де в тебе дороге місце для дорогих гостей.
Це є, оце має бути правильно. І в мене, Боголюба, от люди так і робили. Виходили, хто до воріт нас зустрічав, бо чули, що дзвоники дзвонять і люди ходять. Ось, і запрошували, а дехто стояв в домі, вже чули, вже заходьте, запрошували. Я там жартував, кажу, а ви святкували Різдво? Чи може ви не святкували Різдво? Чи може ми вам не будемо казати? Заходьте, заходьте, ми святкували, побажайте, привітайте нас сьогодні. Отак можна вийти з ситуації. Ну, запитати людей, чи можна, чи не можна клядувати, це люди повинні самі тим жити духом. Треба, перше, бути українцями. І треба розуміти, що ми повинні змінитися. Сьогодні смерть тих людей, які загинули, хлопців, захисників, не має бути даремна. Ми повинні змінитися. Ми так жили до того часу. Но сьогодні 2 роки, ми не можемо ще ніяк зрозуміти. От поки ми не перейменуємо собі в своєму розумі, що ми повинні жити іншим, ми повинні все відкинути, те, що нам казали, що ми от брати, ми не брати оказалися. Є ті, які нас ненавидять. Це так, як, знаєте, нам, українцям, притаманно прощати, терпіти, ну, замовкувати, ну, тут так, розумієте, нам колись сказали, що то братовбивці. А сьогодні вони кажуть, що ми, ну, то за що вони гинуть? За нас вони гинуть, за нас і сприйняття. А вже чи ми розуміємо, за що вони загинули, що вони загинули від російської кулі? От в мене вчора був похорон, привезли воїна, який загинув ще 4 липня, підірвався на міні, і мати, яка півроку чекала свого сина. Бо коли було день 1 жовтня, було покрови, коли мати до церкви прийшла, хоче поставити свічку, а в неї душа кровиться, це немає, не війде на могилу прийти. І ось вчора його привезли. І мене так хотів я сказати на проповіді людям всім. Чи знаєте ви, за що він загинув? Всі сказали, так, думаю, сказали, за Україну. А питання, а де він загинув? На Україні. А хто його вбив? Російський снаряд. Російська міна, на якій вони підірвалися, хлопці. І він згорів. Напевно, ніхто б не хотів сьогодні отак загинути. Він йшов здоровий, хлопець, але віддати свій обов'язок. І тому нам, українцям, сьогодні треба розуміти, що ці хлопці віддають найдорожче життя. А нам сьогодні розказують, що ось, ну, ми ж брати, не треба воювати, не треба йти захищати. Ми є українці, і ми повинні бути інші, і повинні змінитися. Якщо ми не змінимося, ми будемо так воювати років ще 10. Сьогодні можна багато говорити, що я допомагаю на ЗСУ. Це слова. Дії треба показати, дію. Тобто, відкинь те, що було неправильне, і ти сьогодні почуєш, послухай, не тільки май там свою думку, щось, а нам сказав священник в церкві, от тій церкві, що ми оце неправильно, ми повинні. Май свій розум. Я недавно в церкві на проповіді говорив таку цитату. Бог, який нас створив без нас спасти не зможе. Нас. Дуже влучно. Отче Олександре, я вам дякую за те, що прийшли. Дякую вам за такі повчальні думки. Дякую вам. Гостем нашої програми сьогодні був священник Олександр Сенів, настоятель Свято-Васильівського храму села Боголюби. Бережіть один одного, допомагайте нашим захисникам і не забувайте наші українські традиції. На все добре. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».